Як і кожного нового дня, кореспонденти телекомпанії «Візит» тримають на своєму контролі всі найважливіші події із життя Кременчуцької громади, області та країни в цілому, аби ви завжди знали про головне. Тож я вітаю усіх, хто прямо зараз долучився до нашого ефіру. На календарі 10 листопада, і це 260-та доба від початку повномасштабної військової агресії з боку Росії на теренах нашої держави. І за традицією, спершу поговоримо про ситуацію в різних регіонах нашої країни, які стали жертвами нових атак російських окупантів. Адже ті роблять те, що вміють найкраще – воюють із мирним населенням та цивільними об'єктами. Зокрема, уночі росіяни поцілили по трьох громадах Дніпропетровщини, били окупанти по мирних містах та селах з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Внаслідок однієї із таких атак постраждала 80-річна жінка. А вже сьогодні, близько 7 ранку, дві ракети, ймовірно С-300, вибухнули на території одного з агропідприємств Запорізької області. За повідомленням очільника Запорізької ОВА Олександра Старуха, внаслідок такої атаки були пошкоджені господарські споруди і техніка. За попередніми даними, обійшлося без жертв. Що ж до Полтавщини, то минула доба для нас, на щастя, пройшла без надзвичайних ситуацій. Тим часом наші воїни дають нещадного прочухана окупантам на полі бою. Завчора українські військові ліквідували 740 російських окупантів. Знищили 3 танки, 16 бойових броньованих машин та 16 безпілотників. Як повідомляють у Генштабі Збройних сил України, найбільших втрат ворог зазнав на декількох напрямках Донеччини. Тож станом на 10 листопада Сили оборони України відправили на той світ вже майже 78,7 тисяч російських загарбників. Тож із вірою у нашу перемогу впевнено крокуємо далі. Ну а чим живе наше місто та Кременчуцька громада в цілому сьогодні, я пропоную вам дізнатися далі. Лише нагадаю, дивіться нас тричі на день о 12-й, 18-й та о 20:40. Якщо з тих чи інших причин ви пропустили наші випуски, то ви з легкістю можете їх переглянути на наших сторінках у Фейсбуці та на Ютубі. Віримо в наші Збройні Сили і слава Україні! У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щодня забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Зокрема, минулої доби на території Полтавщини правоохоронці перевірили близько 400 транспортних засобів та 2755 осіб. Крім того, завчора на обласну гарячу лінію 102 від громадян надійшло понад 550 заяв про кримінальні та адміністративні правопорушення. Із загальної кількості повідомлень 206 заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. За той же період на території нашої області поліціянти оперативно розкрили 28 злочинів. На Полтавщині збільшили кількість мобільних та піших патрулів уночі. Про таке повідомив очільник Нацполіції області Євген Рогачов, зі слів якого таке рішення було прийнято, аби значно швидше реагувати на заяви та повідомлення громадян про правопорушення, а також вчасно надавати постраждалим необхідну допомогу. Зокрема, у прес-службі Кременчуцької поліції вже звітують про результати таких посилених патрулювань. У вечірній та нічний час вулицями нашого міста патрулюють додаткові піші наряди. До складу патрулювання входять поліцейські батальйони поліції особливого призначення, нацгвардійці, а також всі підрозділи Кременчуцького районного управління поліції. Дані піші наряди патрулюють не тільки в громадських місцях, а й в спальних районах, де особливо в вечірній час згідно графіки здійснюється відключення електроенергії. Також перевіряємо заклади торгівлі, які інколи порушують. Є інформація про те, що вони порушують правила торгівлі алкогольними напоями. Також ряд автопатрулів здійснюють превентивну роботу з водіями, а також у разі виявлення водіїв в стані сп'яніння або ж водіїв, що група порушують правила дорожнього руху, відповідно складають адмінматеріали. Серед результатів, які наразі виявлені кременчуцькими правоохоронцями в ході патрулювань, це складено декілька адмінматеріалів за розпиття та появу в громадських місцях в нетверезому стані, також зафіксовано факт керування транспортним засобом в стані сп'яніння, також складено відповідні адмінматеріали. Окрім цього, піші наряди перевіряють дотримання нашими кременчанами комендантської години. І, відповідно, якщо на лінію 102 надходить повідомлення про підозрілих осіб, про підозрілі автомобілі або факти злочинів чи правопорушень, відповідно, патрулі прибувають на місце події за фактом звернення. Для того, щоб оперативно реагувати на повідомлення від кременчужан. Звертаємося до кременчужан з порозумінням віднестися до роботи правоохоронців. Якщо у вечірній час у вас перевіряють документи або ж
просять надати відповідні документи. З порозумінням віднесіться до вимог кременчуцьких правоохоронців. А от днями поліцейські Кременчука затримали 29-річного мешканця Корюкова, якого об'єктивно підозрюють у вчиненні 3 вбивств, вчинених протягом декількох років. Як повідомив очільник поліції Полтавщини Євген Рогачов, досудовим розслідуванням були зібрані докази причетності підозрюваного до вбивства 33-річної жінки та чоловіка 1972 року народження. Тіла загиблих душогуб сховав на міському сміттєзвалищі. Фігуранту злочину вже повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину та обрано запобіжний захід – тримання під вартою. У рамках відкритого кримінального провадження ще тривають оперативно-слідчі заходи, оскільки у правоохоронців є підстави вважати, що підозрюваний може бути причетним до інших аналогічних злочинів на території міста та району. 21 новий випадок захворювання на коронавірусну хворобу завчора зафіксували медичні фахівці у Кременчуці. Серед захворілих – 13 жінок та 8 чоловіків. Із першовиявлених випадків захворювання 20 пацієнтів нині перебувають під наглядом сімейних лікарів. Один пацієнт – на лікуванні в інфекційному шпиталі. А от на стаціонарному лікуванні перебуває 27 пацієнтів. На жаль, маємо і один випадок смерті. Від ускладнень помер 69-річний чоловік. Що ж до статистики, то за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 26 787 осіб, одужало 25 716. Щодо вакцинальної кампанії, то у нашому місті завчора було вакциновано 176 осіб. По першій дозі вакцини отримали 6 громадян, по другій – 16. Першою бустерною дозою вакциновано 125 осіб, другою бустерною – 29. Як повідомляють на офіційній сторінці Кременчуцької міської ради, вчора представники Міжнародного комітету Червоного Хреста передали для Кременчука великі ємкості для зберігання води. Така допомога дуже необхідна, адже дасть можливість місту зробити більший запас питної води на випадок надзвичайних ситуацій. Кінець повідомлення. Співробітники Бюро економічної безпеки України та СБУ перевіряють інформацію щодо ухилення від сплати податків керівництвом нафтопереробного заводу, який знаходиться у Кременчуці. Про це стало відомо від прес-служби БЕБ. У протиправній схемі ухиляння також залучена група підприємств, які постачають паливно-мастильні матеріали. Їхнім власником є один з найбагатших олігархів України. Слідством встановлено, що протягом 2019-2022 років службові особи декількох підприємств занизили податкові зобов'язання з акцизного податку. Вони приховували та не відображали у податковій та бухгалтерській звітності фінансово-господарські операції. За інформацією БЕБ, ухилення від сплати податків може становити понад 700 мільйонів гривень. Як ми вже повідомляли раніше, наразі в офісних приміщеннях та нафтопереробному заводі проводяться санкціоновані обшуки. Аграрії Полтавщини вийшли на екватор збору врожаю пізніх зернових і технічних культур. Про таке сьогодні повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Як зазначає керманич області, наближається до завершення обмолот соняшнику та сої. Зібрано відповідно 1,1 мільйони тонн та 365 тисяч тонн. Крім того, триває збір цукрового буряку, якого зібрало вже понад 690 тисяч тонн. Набирає обертів робота і на кукурудзяних полях. Уже зібрали понад 500 тисяч штон. В області також завершується посів озимих культур. 99% запланованих площ засіяли, підсумовує Дмитро Лунін. Що таке місцева та державна пожежна охорона? У чому відмінності та хто може вступити до лав МПО? 9 листопада у селі Вільна Терешківка рятувальники провели урок з пожежної безпеки для дітей однієї зі шкіл у Новознам'янській громаді, де створена і функціонує місцева пожежна охорона. Місцева пожежна охорона – це комунальна організація, яка виконує функції державної пожежної охорони на місцях, в селищах. Тобто вона створюється в населених пунктах, де відсутня державна пожежна охорона, в першу чергу, щоб розвантажити державну пожежну охорону, щоб її не відволікати на дрібні пожежі. І плюс ми тут на місцях, як правило, наші працівники з числа місцевих мешканців, вони добре орієнтуються на місцевості. Для того, щоб потрапити в місцеву пожежну охорону, не потрібно навчання, не потрібно додаткові курси, достатньо мати мотивацію, бажання, мати загальну середню освіту, вік 18 років, більш-менш добру фізичну підготовку, бажання.
Під час уроку учні мали змогу поспілкуватися і з працівниками місцевої пожежної охорони, і з рятувальниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ми провели урок безпеки для дітей навчального закладу села Вільна Терешківка, розповіли їм про правила пожежної безпеки в побуті, про їхні причини, як запобігти пожежам, адже діти вже досить дорослі, попереду на них чекає самостійне життя, і правила безпеки, вони супроводжують людей на протязі всього життя, і запобігти лиху набагато легше, ніж потім гасити пожежу. І разом з цим ми поєднали з уроком безпеки профорієнтаційний захід, тому що це вже майбутні випускники, які будуть знати, що є такі підрозділи в Кременчуцькому районі, де можна працювати, тобто, можливо, хтось з дітей захоче навчатися на рятувальника. На жаль, на території Кременчуцького району з початку року на пожежах у побуті загинуло 20 громадян. За останні 4 тижні в місті Кременчук зареєстровано 3 загиблих людей на пожежі. Так, 7 листопада виникла пожежа у квартирі по вулиці Володимира Великого у Кременчуці. І як встановив пожежний інспектор, ймовірною причиною виникнення пожежі стала необережність з вогнем, внаслідок якої загинула жінка. Тому ми вкотре звертаємось до громадян, не нехтуйте правилами безпеки у побуті і навчайте правилам безпеки своїх дітей. Мені було досить цікаво, мені здається, я вибрала професію, якою я хочу стати, одна із. І мені дуже сподобалося, дізналася нове. Я досить добре знаю про це, мені подобається ця тема. Мені було цікаво дивитися обладнання, те, яке знаходиться у рятівників. Чи я можу рятувати людей, тварин і робити так, щоб люди не помирали. Дуже цікавий, як по мені. Дуже багато інформації дали, трохи дали відчути себе в одежі рятувальника. Чувствую, що рятувальникам тяжче, ніж нам. Я вважаю, дуже затягнули з опаленням. Ну, у нас квартира на одну сторону, тому було, терпимо, але холодно. А у кого крайні квартири, путові, то там дуже холодно людей було. Тому, багато питань. Є такі питання, які можуть на даний час почекати. У мене приватний будинок, тому в мене газ, я так користуюсь. Тут увімкнули у нас опалення, нормально. А до цього було дуже погано, тому що стіни сирі. Воно дуже холодно, сиро. У мене останній етаж, четвертий, прямо мокрі потолки над балконом. Дуже погано. Зараз хорошо. Першотравнева, 39, юридична консультація. Значить, там одна сторона з боку двору, там підключена гаряча вода. А з боку вулиці немає гарячої води, і тому батареї не отоплені, дуже холодно. Умівкнули 6 числа в неділю. У нас все добре, у нас просто автономне. З опаленням нас якраз сьогодні вимкнули другу половину кімнати, бо 7 листопада часть квартири вимкнули, а сьогодні вже всю. Так що. Далі, вчора чи позавчора? Вчора вмикали, а зараз знову виключено, нема обогрів. Водоканал. Запалені вімкнули, по-моєму, понеділок, чудово, все гаряче. У нас вімкнули, слава все Богу, включили. Все добре. Так, все добре працює. Прекрасний вопрос. У нас прийшли, включили опалення, воно не включилось. Тобто вони все відкрили, і ми от сидимо без отоплення. Це Покладова 10Б. Дом, там у нас два дома, А и Б. У нас они совместно подключаются. И вот такая история. Приезжали вчера, не могут сделать. Что-то не получается. И воду спускали. Они работают над этим, но пока мы без опалення сидим. Ой, чтобы они вовремя готовились. Потому что в каждом доме как не прорывы, так еще что-то. То есть все лето было. Да, понимаем, что война и такое тяжелое положение, что наш
наш отец пострадала. Ну, какие-то кричали, есть другие методы для отопления, но, как оказалось, они не очень действуют. Люди сидят, вот уже все-таки действительно очень холодно в квартирах. То есть хотелось бы, чтобы вовремя все делалось. Я включили. Какие опалення у нас? Два дні тому дали нам опалення. Ну, 19 градусів, ну, можна терпіти. Ну, сьогодні, на сьогоднішній день вже вимкнули. Та, слава Богу, вимкнули. Да. Да. Ну, не зразу у обоїх комнатах, поки про... Ну, це ще про... як же. Да, поки а в нас то, ні вчора, позавчора, нормально. То нормально таки, нормально. Все. Ну, слава Богу, хоч тепер з тепло. Ось вимкнули, хорошо вже. Ну, буває ж там, є, там де не спущено, то є. Ось так у мене, наприклад, чотирьохкомнатна, одна кімната і кухня в мене зроблена як столова. Батарея на кухні полетіла. Мені отут ЖКО було, прийшли сантехніки, трубу ту поставили, а от ту дирочку під вікно. Я 3 години не можу спустити воду. Ідуть люди туди, пишуть, ну, заяву пишуть, що хай у підвалі спустять, а вони кажуть, хай на 5-му поверсі, а як я буду спускати, як дірка під вікном? Це ж сантехніки мені робили. Гарячої води немає, у підвалі полопалися труби і кажуть, не будемо, немає труб, міняти не буде, води не буде, навірно, гарячої. Сідьмий дім, то Тараса Бульби. Нормально. Нормально, є опалення. Вимкнули тепло, гарно. Вимкнули. Нормально. Дівчинка, все отлично, батареї супер. Вімкнули опалення, дуже жарко. Я дуже задоволена. Я так хвилювалася, що не буде опалення, бо діти є в мене. І дуже такий момент був, що дуже холодно було. Вікна всі запотівші, пліснява з'явилася. То зараз опалення є чудово. Я сподіваюся, що навіть його прикручувати не будуть. У нас є опалення. Вімкнули, ну, не сильно. Жарко, так скажем, ну, гораздо теплее, чем было. Вообще же было отключено, холодные были батареи. Сейчас, ну, терпимо. Градусник показывает 20, но ощущается, как 18, где-то вот так. Ну, вимкнули. Погано з опаленням. Дуже погано. Тільки є в одній кімнаті і в ванній кімнаті, і все. Лесі Українки 13.